Всім привіт! В кадрі кава і мої покупочки. Я обіцяла окреме відео з розпаковкою всього того, що купувала на протязі першого кварталу цього року. Тобто це січень, лютий і березень. Але я ще покажу вам дві покупки, які я робила в грудні, тому що я сама ще не роздивлялася ті бобінки і хочу разом з вами на них подивитися. А почну я, звісно, з кави. Так. І почну я, звісно, не з покупок, а подарунку у Люби. Це її нік в Instagram. Knitted with Люба. Вона робила таку благочинну лотерею, де можна було купити донат, зробити донат, і за кожні там 50 гривень вона давала квиточок. Хто скільки міг задонатити, я теж відправила грошей, отримала там свої 6, чи скільки в мене квиточки було, і виграла, уявляєте, можна сказати, перший раз я виграла шкарпетки. От, цікаво дивитися на роботу іншого майстра, тому що ми всі по-різному в'яжемо. Наприклад, у Люби резинка коротенька, потім в неї рис використовується на п'яту. Потім цікавий, бачите, тут така косичка на формуванні кліну. Я роблю трішечки інакше. Цікавий цей перехід від п'яти на стопу. По-перше, мені дуже приємно виграти такі патріотичні шкарпеточки. Там ще були в пакунку якісь цукерки, але вони не дожили до мене. Закриття гулочкою, дивіться, яке показано в камеру, яке таке акуратне. Такі шкарпетки я виграла, дуже вдячна. Вони поїдуть зі мною, будуть гріти мені ніжки. І в мене було 4 покупки інструментів. І давайте почнемо з останнього того, що я купила. Це я купила по рекомендації своєї підписниці, я вам дуже вдячна, бо я говорила, що в мене дуже темно в кімнаті, там де я живу. І вона мені порадила саме цей лихтарик. Я ще його не тестила, я тільки його підзарядила. Я так розумію, що тут є 2 яскравості. Одне натискання – перший рівень, друге натискання – другий, і третій – це вимикається. Можна направляти по-різному ці ріжки, вони такі силіконові, приємне покриття силіконове. Подивимося, як воно буде в роботі, може навіть спробую сьогодні ввечері. Ще сьогодні, до сьогодні я ще не в'язала вдома, були інші задачі. До цього ліхтарика йде підзарядка USB, міні-USB, так розумію. І коробка. Написано, що 6,5 годин в напів'яскравому режимі і 3 години повна яскравість. Зарядка 3-4 години. Ну що ж, спробуємо. Потім магазинчику, який всі прекрасно знають, це Creative Shop UA. Вони є в Instagram. І в них є сайт. Я в них купувала вже, мені здається, власниця зі Ірина, якщо я не помиляюся. Я купувала вже в неї і ниточки, AirDrops я купувала. Я купувала в неї ліки просто шкарпеткові, Дрітвуд. І в неї з'явилися ці красунчики. Я давно мріяла і спробувати індіго в шкарпетках, в шкарпеткових в спицях це 2,25, мій стандартний розмір, як ви знаєте. І я взяла собі 2,5, тому що 2,5 в мене є виключно зінги металеві. Я вже розповідала про своє ставлення до шкарпеткових спиць, чим я в'яжу, як. І вони як цукерочка. Такі, знаєте, цукрові. Буду їх дуже скоро вже ці 2,5 використовувати, тому що вставляла в моєму тижневому влозі невеличке включення з потягу, показувала куплену пряжу, і на 2,25 полотно виходить забите. В зв'язку з тим, що я в'яжу завжди
дві шкарпетки одночасно. Я купила, і плюс я, як ви знаєте, ламаю спиці. Я купила два набори, тобто зразу на пару. І сині не витримала, теж купила дві. Це десь я купувала біля Нового року чи 14 лютого. Я не пам'ятаю, коли була ця лотерея. До 6 березня. От, я пам'ятаю, що я спиці купувала або від мами, або від чоловіка. Ну і календарик мені поклали такий. Так. І ще я купила в Creative Shop глітер. Я думаю, що це дропс. Бо я в Лондоні купувала такий червоний та сріблястий, коли могла дов'язувати свій светр Любаву, але не використала тоді його. Купила такий різнокольоровий підмішати до шкарпеткових якихось, до шкарпеток. Буде якісь такі блискучі шкарпеточки. Бо, як на мене, цей люрекс, він доволі цупкий. Я не уявляю, як його додавати, якийсь натільний виріб. Не знаю, може це в мене чисто суб'єктивне. Кому як. Весною я докупала собі ті номери, яких в мене не було. Це я вам трішечки не так показую. Це вже на день народження докупала. На Новий рік я докупала такий набір. Це перехідні такі адаптери. Можна накрутити в корочену спицю. І виходить, що ви вийдете на більшу довжину. Давайте спробуємо. Бо я ще не пробувала. Я так авторитетно розповідаю. Так, тут у мене тросик. Ми накручуємо адаптер. Так, дивіться, наскільки подовжуємо. І беремо будь-яку спицю. Давайте візьмемо. Це теж подовження, але не суть. І беремо спицю. Дивіться. Це я взяла подовжену. Логічно, що ви берете в короченій спиці і через цей адаптер видовжуєте. Слухайте, ну коли в'яжеш якийсь шарф, то це зручно. Спробую, скажу вже пізніше на каналі. Тож я купила такий набір адаптерів. Я докупила стандартні спиці. Все купувала стіл, я не можу використовувати шарп, він мені занадто гострий. Я знаю, багато хто любить хай-хай саме гострі, гостру колекцію, але мені занадто гостро. Тож я купила такий набір адаптерів, я взяла ті номери подовжених, яких в мене не було. Це 3 і 3,5, бо в мене набір вкорочених. І я взяла 3 номери теж стандарту в бамбуку, тому що інколи металеві занадто сковські. Так, і така, це на Новий рік я десь купувала, і така мені ще листівочка-календарик була в посилці. Це приємно. Оленка, дякую. І Олена, власниця магазину, це я купувала в магазині Wanted Wool. Я купувала в цьому магазині раніше і гідіфру, купувала теж набір свій вкорочений. Такий магазин, знаєте, все чотенько, як годинничок працює. Мені вклали таку листівочку. Привітала з ним народження Оленка. Дуже приємно, приємна така за дизайном листівка. І я докупила собі, Олена зробила пост в Інстаграм. Десь нещодавно, десь тижні два тому, що вона отримує нову поставку хай-хая, тих номерів, яких не було на сайті. Але в зв'язку з тим, що подорожчав товар, вона пропонує перші декілька днів, поки товар вже є на сайті, новий, купити його за старою ціною. Ну, звісно, я скористалася цією нагодою. Тож, я докупила стандартні п'ятірку, стандартні 3,25. Просто я поповнила, можна сказати, можна було купити зразу набір, але в мене вже було декілька куплених стандартних по довжині. Плюс я на Новий рік купила 4, і я порахувала, що мені немає сенсу купувати ще й набір. Мені є сенс просто докупити
ці три номери, яких в мене не було, 2,75, п'ятірку і 3,25, щоб в мене був сформований повний набір стандартної довжини. І ще я купила дещо і зробила помилку, скажімо так. Але її можна виправити, це не критично. Я купила собі 5,5, тому що я часто в'їжу на 5,5. І я купила собі манюньки, отакі 2,5, 2,25. Манюсечки, бачите? Вони вкорочені, я думаю. Так, це вкорочені. Але суть в тому, що я ж не звернула увагу, що в цих спицях більше номеру 5 і менше 2,75 у хая-хая йде інший роз'єм. Дивіться. Це роз'єм 5,5, це роз'єм 2,25. А це ті розміри, які від 2,75 до п'ятірки. Бачите? І в мене всі тросики саме під от такий роз'єм. Тобто мені треба ще буде докупити адаптери, поки я тут. Збільшую на меншу і зменшую на середню. Тобто в мене середні троси, майже всі спиці з середньою нарізкою, і одна пара з великою, і дві пари з манюнією. Ну, таке. І Оленка мені, я так розумію, до дня народження поклала два маркери. Я так розумію, це Адді маркери. Ніколи таких в мене не було. Зі шкарпеточками. Що дуже приємно, за що велика подяка. Подяка за те, що Олена дала можливість докупити новий товар по старим цінам. Це приємно було. Бо я чекала, щоб доформувати оцей вже стандартний набір. І, звісно, подяка за оперативність, тому що завжди все швиденько замовив, на наступний день вона вже або виїхала, або навіть приїхала. Ну і листівка, знаєте, такий маленький дотик любові. Такі в мене покупки за цей квартал з хвостиком, я б сказала, за 4 місяці по інструментам. І зараз я доп'ю вже свою холодну каву і покажу вам покупки пряжі. Не перемикайтесь. Друга частина мого відео, та, що стосується пряжі. Про інструменти ми вже з вами поговорили. І це в мене не покупка, це в мене посилочка від магазину Азолета. Саме там я купувала свій мохер на светрик, який я в'язала в тестуванні у Наталі Аксьонової, Роксоланку я в'язала. Теж з такого ж самого мохера, але колір в мене був другий. Тут колір 13-й. Бачите, фарби з німецької – це колір. Я дуже довго вела переписку з Ріко Дизайн напряму. Не хотіла обтяжувати магазин. Відправляла їм фотографії безкінечних вузлів, які були в мене в двох моточках. Взагалі в мене було куплено в магазині Азолета два моточки, потім я докупила ще третій. Коли я виявилася, що в одному з моточків в мене просто відсутні декілька градієнтних смуг, тому що тут такі смужки формуються доволі довгі. В мене були вузли, в одному мотку в мене було 4 вузли, в другому в мене було обрив нитки, в третьому мотку, який я докупала в магазині, бо нитка, в мене теж було 3 вузли і теж не відповідали секції. Коротше кажучи, мені круто не повезло. Я знаю, у дівчат дуже гарні відгуки за цю пряжу. Нікого не буває ніколи вузлів, але я в плані вузлів дуже везуча. Тож, Ріко Дизайн мені так і не спромігся допомогти. Вони сказали, що це взагалі не проблема. І після 2, мені здається, місяців нашої переписки, вони просто вмили руки і сказали, що звертайтесь до того магазину, де купували. Тобто не вони винуваті як виробники, а магазин, який продав їх товар. І я написала Юлі в Азолету. Юля сказала, звісно, я вам зразу пропонувала, щоб саме ми взяли це на себе. Вони сформували заявку на відшкодування або заміну, щось таке.
І Юля написала мені згодом і сказала: Наді, давайте ви оберете два моточки собі, а далі ми будемо вже самі розбиратися. Це вона мені написала навіть до того, як Ріко Дизайн їм дали якусь відповідь. Я вважаю, давно вважаю, що магазин Азолети взагалі відповідальний, чемний. Це магазин, який вчасно відправляє товар. Упаковка – це взагалі окрема тема. Азолета – це перший магазин пряжі, такий, знаєте, офіційний, правильний, а не десь там на ринку, де я купила пряжу собі. І з тих пір у нас така, знаєте, принаймні з мого боку, любов. Отож, магазин Азолета, я обрала цей колір. Він не типовий для мене, хто мене знає. Бачите, тут є багато таких рижих, багато мідних, але мені захотілося саме такий. Це номер 13, як я сказала, і магазин Азолета прислав мені ці два моточки. І в подарунок поклали мені мою любов – опал. Це колекція присвячена творчості Фуденмасера, мені здається. І тут номер 3204 по ось такій картині. Це не картина, до речі, це його постер. Мені, по-перше, безмежно приємно. По-друге, я обожнюю опал. В-третіх, в цій колекції у мене це перший моточок. Саме так буде виглядати шкарпетка. І цей моточок я заберу з собою, тому що я дуже хочу з цього моточку зв'язати саме собі шкарпетки. Це перше. І давайте далі. Так, почну з давньої покупочки. Це покупка з магазину Wool Expert. Анечка запостила цю пряжу, в неї був зразочок зв'язаний з світло-сірою пряжі, але мені сподобався такий от складний, дуже гарно зараз продається, складний сіро-зелений, такий зеленкуватий, я б сказала, колір. Це у мене Біаджолі Модеста, Джове. Я так знаю, що ця пряжа й досі є у Ані в наявності. Така цікава нитка. Я навіть не буду за це перепрошувати, я просто констатую факт, що коли я купую пряжу і вам її показую, я вважаю, що це... Ну, це, мабуть, що нелогічно в'язати зразки, прати і показувати вам зразки. По-перше, я не знаю, під який опис я буду цю пряжу поки що використовувати. Я не знаю, на яку щільність розрахований той чи інший опис, який я оберу. Уявіть собі, я зв'яжу з пряжі зразочок спицями 3, а мені потім треба буде в'язати, до прикладу, 4 або 4,5, або вже плясати від опису. Тому показую вам пряжу, як вона є. Зразки, звісно, я не в'язала. І зразки я буду в'язати вже тоді, коли визначусь, який це буде виріб. Тому в мене такий огляд, може не 100%, але який є. Тож, така цікава ниточка, вона трішечки, бачите, це не букле, але тут є основа, на яку нанизано іншу нитку. По складу це 75% кашемір і 25% бебіяк. Я думаю саме, що ця ниточка, яка основна, рівненька, це бебіяк, а повз нею йде кашемір. Може, я помиляюся. Колір красивий. Я купувала її в ній... Зараз вам скажу, 490 метрів на 100 грам. Я просила Аню розмотати на дві бобінки по 225 грам. Така краса. Дуже зараз гарно передається колір. Хороше зараз світло і можна спокійно знімати. Також в іншому магазині саквояж і тільки не мала з ними розмову, знаєте, не дуже приємно. Я купую
пряжу в цьому магазині, інколи в них є цікаві стокові артикули. Тобто такі артикули, які у інших магазинах не знайдеш. Наприклад, у них я купувала собі Smarties, ставлю фотографії на той светрик, що нещодавно закінчила, і з задоволенням ношу. Побачила цю пряжу, отримував її чоловік, просила їх розмотати мені на два конуси. Це в мене Knoll Lambs Wool 100%, 400 грам я взяла по 200 грам на два конуси. 850 метрів на 100 грам. Сьогодні, коли готувалася до цього відео, з ними трішечки, знаєте, не те, що посварилися, а просто показала, як інші магазини показують. До речі, от Аня, давайте, щоб не бути голослівною. Бачите, все підписано. Раз. На другому не підписано, але принаймні на одному є. Давайте пошукаємо. Це, знаєте, є просто побурчати, а є така критика, яка базується просто на тому, що от мені, як вязальщиці, некомфортно. Я, коли побачила цю пряжу, я купувала її, мені здається, в січні, на початку січня. Я певна була, що це я купила Baby Camel. Бо, чесно кажучи, пахне вона саме як верблюд. Кажу, як людина, яка на верблюді пройшла частину пустелі. Так от, пахне вона реально як верблюд. І я їм пишу, шановні, де хоч щось? Ну, хоч привіт тут напишіть, правда? Дивіться. Хоча б на одному конусі наклеїти що-небудь. Ні. Написала, кажу, я вас купувала Baby Camel. Певна, що це Baby Camel по запаху. Будь ласка, напишіть мені хоча б метраж, який був. Чому? Я просила їх, тому що вони, коли продають пряжу, вони прибирають цей пост зі своєї стрічки. Якщо інший магазин, той же магазин, Барашка, Ярн Бутік, вони не прибирають пости. Тобто в нас в переписці є посилання на пост, і я можу принаймні туди перейти і переписати дані по пряжі. Тут такого немає, тому що пост видалений. І мені написали, що це Knoll Lambs Wool. Тобто, якщо б вони мені це не написали, я б була певна, що це в мене верблюд. Отож, це в мене Knoll Lambs Wool 100%, який лежав біля верблюду, бо пахне верблюдом. І я взяла 400 грам, дві бобінки, дуже красивий колір. Такий натуральний, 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 натуральний. Пісочно-бежевий. Поїхала далі. Покажу ще той магазин, де 100% зрозуміла, звідки пряжа приїхала. Просто хочу показати на упакування і на те, як це приємно брати в руки. На 8 березня, мені здається, або на 14 лютого в магазині «Просто пряжа» була спеціальна ціна мінус 5% або навіть мінус 10% на макет нашивки. Всі ви пам'ятаєте мою історію з намаганням підібрати рожевий мохер. Один раз я купила дропс, і він був занадто холодний і занадто такий з синім навіть підтоном, я його здала. Другий раз я замовила мохер в Швеції, чекала його майже 3 тижні. І замість моїх 6 моточків мені приїхали 3, бо щось переплутали. І от в мене третя спроба. Сам меринос я з собою не везла. Я зараз пошуршу. Але ж дивіться, як гарно. Зараз я пошуршу, розкрию і підключуся по новій. Отож, я купила рожевий. Я вже бачу, що він яскравіше. І що він, але він дуже ніжний, знаєте? І знов-таки, дивіться. Все є. І довжина, і склад, і де куплено, і посилання на соціальні мережі. За це велика подяка. Це я не те, що тільки Аня або Барашка клеїть. Так, це в мене мохер на шовку. Це компанія Філамо.
Я так розумію, що це замовлення від просто пряжі, тому що в них цей мохер є в моточках і є по 100 грам або той відмот, який вам потрібен, з бобін. Я взяла оцей рожевий, мені за описом потрібно було 150 грам, тож я його і купила. Я купила, пам'ятаєте, я давно вже хотіла зв'язати спорт светер від Анни. Це дизайнер з Данії. Ставлю фотографію, і мені там в підмот, меринос в мене в наявності є там, в Лондоні, а от мохеру в мене не було. І тут красивий такий, такий білий, натуральний, не, знаєте, не крейдовий, а саме такий правильний білий, 100% він потрапить в мій той меринос. Білого я взяла 175 грам, тому що за описом там такий оверсайз светер, і там треба 175 грам. І я взяла оцей лаймовий, він неймовірно красивий, я просто не могла собі відмовити. В мене немає підмоту під цей мохер, але колір неймовірно красивий. І що з цього буде? Ніжний мохер. Я зараз притулила до щоки, взагалі не колиться. От такі красиві. Були вони були на мене мінус 10, мені здається, і я замовила. Дуже гарно ще й разом виглядає. Так, і основні мої покупки були зроблені в магазині Барашка Yarn Boutique, але перед тим давайте подивимося все ж таки пасми від Lucky Yarn. Lucky Yarn. Я давно слідкую за творчістю Ірини. Мені подобається, як вона фарбує пряжу. Я жодного разу не замовляла, але підписана давно і давно слідкую. Бачила, що Даша Мусієнка в'яже з її пряжі. Мені здається, на каналі Наталі Швець теж я бачила в неї пряжу від Lucky Yarn. Або хтось з дівчат писав у нас в телеграм-каналі. І я побачила, коли оці дві пасми, вони в мене вже перемотані. У нас була перемотка в моєму тижневому влозі. Подивитися, як ми це робимо з моєю. Бачите, яка перемотка тут з вузликами, все як треба, тому що під час перемотки найголовніше не дати можливість моїй хвостатій відірвати шматок. Отакі красиві відтінки, це вже перемотано. А оці я ще не мотала. По складу тут стандарт. Тут 420 метрів на 100 грам. Це вовна 75, полями 25. У Ірини магазин в Instagram. Lucky Yarn. Я думаю, Ірину багато хто з українських дівчат знає і купує в неї пряжу. Такі красиві відтінки. Подивіться, які тут. Такий багряний прям. Багрянець такий. І до неї йшло таких дві міні-пасми. І ось така вона теж повторює. Ось цю. Я купила з задоволенням, тому що купити у людини, яка витрачає час на фарбування, це все фарби, це все треба проварити. Ну це я так, знаєте, як людина, яка ніколи не фарбувала, орієнтується, але це ж треба зафіксувати цю фарбу на вовні, потім її декілька разів попрати, потім її треба висушити, перед тим її розмотати в пасми. Це величезна робота, тому якщо можна купити промисловий, начебто вручну фарбований якийсь моточок або пасму, або можна купити в людину, і ти дійсно розумієш, що вона її формувала сама, то краще купити в людини. Тим паче, що ціна така сама, як і в Газалі, чи хто там ще у нас продає, знаєте, промисловими об'ємами і пише, що це ручне фарбування. Є такий пушок у пряжі, бачите? Вже дуже хочу зв'язати шкарпетки з цієї пряжі, і ці моточки точно поїдуть зі мною. Або це буду дарувати, або планувала ось це дарувати одній людині. Але подивимось, може подарую ось цю, тому що вона більш схожа на мене. І буде людині на згадку. Подивлюсь.
Це буду ще вирішувати. Ну і давайте перейдемо до моїх покупочок з магазинчику Instagram, який називається Барашка Ярн Бутік. Я давно в них купую пряжу, мені подобається підхід, мені подобається, що все оперативно. Мені подобається показувати ту, що купила ще в грудні. Була навіть розпаковка, її чоловік знімав. Але просто хочу, щоб ви подивилися на цей такий античний троянди колір з такими крапушками. Наскільки я знаю, у дівчат ще є такий жовтий. Вставлю фотографію. І бірюза. Ще був такий сливово-фіолетовий, але я не встигла на нього. І купила ось такий. Це в мене філком. Показую десь не туди, що ви не бачите. Є оригінальна етикетка і є етикетка від магазину. Що мені знов-таки подобається у Барашки, те, що є штрих-код, те, що є ціна в гривнях, те, що є вся інформація, і метраж, і склад, і найголовніше те, що цей магазин присилає чек. Завжди в посилці лежить чек на куплений товар. За це велика подяка, і це формує розуміння, що дівчата сплачують податки, і все чесно відбувається. Це в мене пульвери Діроса, тобто пудрова троянда. Тут є крапушки. Ці дві бобінки поїдуть зі мною. Я купила, в зв'язку з тим, що це стокова пряжа, було дві бобінки. На одній було 240 грам, на другій 170. Я взяла, виходить, що 410 грам. І дуже хочу собі тонку таку водолазку або джемпер, подібно до того, що я зв'язала з Smarties. Тобто ці дві бобінки поїдуть зі мною. Після того я купила в цьому магазині оцю красу. Подивіться на цей колір. У вас він трішечки холодніший, він насправді тепліший. Вже міняється чомусь освітлення. Затягнуте небо сьогодні в Києві, дощове таке. І це колір смеральду. Зараз скажу вам точно, десь я собі все виписала. Смеральду. Це пряжа від Лана Кардати. Називається вона, артикул називається Катманду. Видно дуже мою кицю на ній, тому що киця об неї терлася просто, як навіжена. Вона їй дуже сподобалася. Пряжа пахне смачною овечкою. Знаєте, буває, пряжа пахне так овцею, що не дуже приємно, а буває так, що от смачненько. Це пряжа 280 метрів на 100 грам. Вона ще, я так розумію, є в наявності у дівчат. Я так кажу, дівчат, наче це 100% там працюють дівчата. А може там і хлопці працюють, хто знає. Принаймні, я завжди спілкуюся тільки через Instagram. Змінюється пряжа після ВТО. Бачите, коли рідна бобінка? Бачите, я показую не в кадр. Вона трішечки розпушається, тут в неї скрутка доволі хороша, а потім вона вже стає більш пухкою. Це треба буде мені врахувати. Пряжа має такий легкий блиск, тому що в ній 30% шовку, 20% кашеміру і 50% мереносу. Отакий в неї склад неймовірний. Колір просто казковий. Він більш насичений, темно-зелений. У вас він холодний. Я так дивлюся збоку в камеру. Він все ж таки насиченіший і трішечки тепліший. Ця пряжа була по 220 гривень за 100 грам. Я забрала повністю бобінкою. Тут оригінальна бобіна. Пряжа за роком, я бачу, трішечки старенька, але
Мене це не зовсім не лякає. І що мені ще сподобалося, мені чоловік, коли її отримав, сказав, ти знаєш, ще поклали щось. Тому що ще, дивіться, ну це ж просто неймовірно, неймовірно правильно. Останнього разу, коли так було, це було з магазину «Хомяк», Мар'ям мені теж поклала зразки. Ця пряжа була в двох метражах, вона була 1400 метрів на 100 грам, і вона була 280 метрів. Була ще в такому красивому темно-синьому, але в мене синьої пряжі було багато, і цей колір, він мене просто зачарував. От бачите, зараз я коли синій поклала, трішечки зеленкуватий стає більш. Ні, занадто холодне світло, і він холодить. І поклали дівчата мені ще цю ж пряжу в 1400. Красивий такий, як горчиця. Ой, вибачте, не те нажала. Діла різкість. Така горчиця. Бачите, завдяки шовку пряжа виблискує. І в них ще був такий колір, я теж на нього дивилася. Ну, ви ж знаєте, що я фанат цього кольору. Вони разом дуже гарно виглядають. Імовірно, красиво. Знаєте, можна було б комусь сказати, замість квітів, будь ласка, ще катманду. Таке. Так, зараз складу пакети. І добре, що це не китицею, а саме ниткою, що її можна скласти декілька разів, навіть прив'язати пару рядків і зрозуміти, як колір працює вже в полотні. Так, і в мене лишилося ще дві покупочки, і все. І ми з вами все закінчили. Я і так пішла в рознос, як то кажуть. Хочу показати спочатку оцю бобінку. Це той самий магазин. Зараз різкість десь відлетіла. Це той самий магазин. Це в мене пряжа Канбера Муліне від Лана Кардате. Знов таки є власне. І є від магазину етикетка. Тут 535 грам, оригінальна бобінка, це в мене 100% Мериност Екстра Файн. Тут хвостик з бобінки і ниточка від бобінки. Тут цікава нитка, це мулінешка і вона складається з двох ниточок. Одна така рожева, красива, а інша така кава з молоком. І такий йде, такий красивий ефект. Тут 775 метрів 100 грам, тобто це дві нитки 1550. Тобто кожна з цих ниточок, які скручені в двох, це 1550. Я перепрошую, я сиджу збоку. Бачите? Красива пряжа. Я хочу з неї кардиган. Я ж можу хотіти кардиган. Ви знаєте, я так дивлюсь, я весь час хочу кардиган і весь час вижу светри. Треба мені щось з цим робити. Треба мені почати хотіти в'язати светри і тоді в моє життя прийдуть кардигани. Мабуть, що це пов'язано. Такий красивий колір. Час в мене збігає фокус. Красиве поєднання. Саме такого холодного, холодний рожевий і такий теплий відтінок кави з молоком. Так, і остання моя покупка. Вона дуже-дуже нещодавна.
Я знов-таки хочу зв'язати кардиган. Зараз можна сміятися. Я побачила цю пряжу і зрозуміла, що я маю її купити. І це моя остання покупка. І давайте ще посміємося разом. Це моя остання покупка на найближчі півроку. Що це? Це Требісонда від Лана Кардати так само. Це стокові артикули, їх було буквально дві бобінки коралові, дві, мені здається, лілові і одна бірюзова. І я її встигла купити. Тут в нас з вами 400 метрів на 100 грам. І тут три нитки 1200. Бачите, тут три ниточки. Дві бірюзові і одна біленька. Так само тут, тут дві лілові і одна біленька. І коралові так само. Пряжа трішечки пушиться, тому що це нитки ровниця сплетена разом. Я взяла її 300 грам бірюзи, я взяла 180. І це мені відмотували, тому що лілової взагалі було 380, але це було мені багато брати. Теж киця. І теж пахне смачно. Киця об цю пряжу дуже-дуже сильно терлася. Це показник хорошої пряжі. А коралова – це теж на рідному конусі. І тут 165. Я порахувала, що мені має вистачити. 400 метрів на 100 грам, в мене зараз тут 600, ну має вистачити 100%. Вона була недорога, 180 гривень за 100 грам. Разом вони виглядають неймовірно красиво, таке цукрове поєднання, доволі ніжне. І це буде кардиган такий. І пам'ятаєте, я купувала гудзики на Unravel Festival з такими літньою тематикою, там в мене і метелики, і листочки, і от під цю пряжу якраз гудзики. Єдине, що не зовсім розумію, як мені все, що я хочу забрати з собою, відправити туди, до Лондону. Ну, буду за це думати. Може, мені прийдеться з конусів перемотувати на моточки, щоб було менше місця в багажі. Подивлюсь. Це всі мої покупки за 4 місяці, доволі багато. Два моточки, які я купувала у Ані в магазині Not Yet Socks, якщо я правильно сказала, я в будь-якому випадку всі посилання на всі магазини дам внизу під відео. Ще раз скажу, що всю-всю пряжу, всі інструменти, які ви побачили в цьому відео, я купувала за власні гроші. Єдине, що або ось це мені подарувала Ірина, за що я дуже вдячна. І Wanted Wool мені до моїх спиць поклали два маркери. Все інше куплено, і це не подарунки, і це не реклама проплачена з магазинів. Це куплено за власні кошти, за власний бюджет. От, тому плани, звісно, є в мене на пряжу. Я точно забираю мохер, тому що я забираю ці моточки вже розмотані, тому що я хочу ці шкарпетки дуже сильно зв'язати. І я дуже хочу забрати ось це, але не розумію, яким чином мені це все покласти в мою валізу. Ну і мохер. Можливо, що я лаймовий лишу в Києві, а рожевий і білий заберу, тому що рожевий светр Monday, да, я давно вже хочу. І спорт светр я теж дуже хочу. І так буде цікаво, це буде Petit Knit, опис датської дизайнера, да, в'язаних речей. І це буде Анна Вензель. Це в нас теж датська дизайнер. Буде два светри за описами дівчат з Данії. Такі в мене покупки. Я сподіваюся, я вас зацікавила чимось. Я не знаю по наявності, я точно знаю, що у Анюти ще є оцей неймовірний Джове.
Там дуже красивий світло-сірий колір, такий теплий, дуже красивий. Я точно знаю, що в просто пряжі є цей мохер. Я хвилювалася, що він буде гулкий, але ні. І він такий не лисий. І що мені подобається, коли в'яжеш по колу, добре, коли це не моточки, а коли це саме на бобінці, тобто менше вузликів. Я точно знаю, що є ще катманду. Непевно, що темно-зелений, але точно є щось з цих тоненьких катманду. От, нул точно його немає, тому що навіть прибрали дівчата з сторіс. І, до речі, ось цей філком Primavera. І я бачила у дівчат дуже красивий жовтий. І мені здається бірюзу. Неймовірно красивий твіт. Тож, я думаю, що він теж неймовірно буде виглядати в полотні. Це, я взагалі люблю твіт. Ці крапушки в ньому, вони такі уютні і неймовірно гарні. Все, зараз зроблю красиву фотку для заставки. Помонтую, повирізаю там, де Кейця намагалася подерти мій стіл. І та стілець, на якому я сижу, і буду вже планувати загрузити це відео на канал. Всім гарного дня і до зустрічі в тижневих влогах. Бувайте! Я зовсім забула показати ще одну бобінку. Вона в мене стояла на іншому столику. Це якраз не типова покупка для мене, але колір зараз. Бачите, зелений був холодкуватий, а цей занадто теплий. Ця пряжа холодніша. Я її давно-давно-давно купила. Це 100% меринос грибінний. Тут 270 метрів на 100 грам. Вона така пружня. І я думала, що це буде дуже добре якась водолазка, знаєте, яка має тримати форму. Такий неймовірний колір. А може це буде шапка, якийсь великий об'ємний шарф. Я подивлюся, ця пряжа точно лишиться вдома, тому що мені дуже хотілося купити щось червоненьке, але от в'язати зараз я не готова з нього. Да, у вас занадто теплий колір, вона холодніша. Красивий колір, неймовірний. І це у нас виробник Хасігава. Сато Сенні, Ботега Венетта написано, для Ботега Венетта. Може бути. 270 метрів на 100 грам. Така чимала дівчинка, але колір гарний. От тепер вже точно все, бо забула. Встала зі столу і зрозуміла, що вона стоїть окремо. Тепер точно бувайте.